Станом на тепер в Україні COVID-19 лабораторно підтверджений в однієї людини. Вірус виявили у мешканця Чернівців, який подорожував Італією. Напередодні діагноз підтвердили повторні тести. Станом на сьогодні ще кілька зразків досі перебувають на стадії дослідження. Подробиці, що їх оприлюднили у Міністерстві охорони здоров'я, розповість Ірина Сисак. Вона тепер на зв'язку зі студією. Ірино, вітаю тобі, слово щодо цих зведень. Ігоре, в Україні зараз, на щастя, залишається один єдиний випадок захворювання на коронавірус. Це чоловік у Чернівцях. Його результат позитивний підтвердили днями у британській лабораторії. І його стан сьогодні, за словами Віктора Ляшка, задовільний. Він вже йде на покращення, погіршення немає. За вихідні, які були, за цих три дні провели 20 тестів. Зробили саме тих людей, в яких була підозра на коронавірус, і тих, хто контактував вже із хворими. І жоден з них не підтвердився. Знаємо, що зараз ще 4 зразки перебувають на перевірці в лабораторії. Результати по них мають з'явитися вже, напевно, сьогодні або завтра вранці. Загалом було зроблено 40 зразків за минулий тиждень. МОЗ планує відправити ці тест-системи і до обласних центрів, бо зараз ця лабораторія працює тільки у Києві, і до Києва відправляються усі зразки. Тому посилено розширює лабораторну базу, бо якщо дивитися на те, що відбувається зараз у світі, тобто треба краще перестрахуватися, як каже Віктор Ляшко. Послухаємо його. В країні все стабільно, у нас продовжує бути зареєстрований всього-навсього один випадок коронавірусної інфекції. Наразі в лабораторії вірусологічній Центру громадського здоров'я перебуває ще 4 зразки, які проходять дослідження. Про їх результати буде відомо або сьогодні в кінці вечора, або завтра вже на початку дня. Ми готуємося до того, що, можливо, з урахуванням ситуації, яка є в європейському країнах європейського регіону, може відбутись збільшення кількості випадків, які з коронавірусною інфекцією і на території України. Тому зараз на карантині в Україні лише Чернівецька область. Там обмежили масові заходи. Зокрема, на карантин пішли на двотижневий, пішли і школи, і дитячі садки. Також в кожній області, як ми знаємо, є по 2 госпітальні бази, які у будь-який момент готові приймати хворих на коронавірус. І сьогодні Україна також очікує маски, тест-системи, які дозволять швидко продіагностувати коронавірус. Вони мають приїхати до України із Китайської Народної Республіки, мали бути 10 березня, але вже зараз дату відклали, тому найімовірніше приїдуть сюди 15-16 березня. Їх буде 1000. В найпершу чергу вони потраплять до медичних закладів. І, як ми запитували Віктора Ляшка, він каже, що вартість приблизно, якщо їх буде більше пізніше, такого одного тесту, який людина зможе купити, наприклад, в аптеці, буде 360 гривень. Також очікуємо ще 50 систем із Копенгагена. Далі про це послухаємо. Які робляться біля ліжка хворого медичним працівником, там не потрібна лабораторна освіта. А наші тест-системи – це те системи, які використовуються в межах вірусологічної лабораторії, і там інші умови потрібно для дослідження, бо це є другого класу патоген, тому він працює в лабораторіях, які акредитовані певним чином. Але, ну, незважаючи на те, що швидкі тести не поставляються, у нас очікується надходження додатково 50 систем, які будуть досліджувати близько 100 зразків на одну систему. Вони вже вилетіли з Копенгагена. Ми сьогодні-завтра очікуємо їх в Україні. Сьогодні о 15:30 тут, у будинку уряду, має відбутися засідання спеціальної комісії з надзвичайних ситуацій, зокрема, за участю, як ми зрозуміли, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. І вже ця комісія має обговорювати алгоритми і подальші кроки у боротьбі із коронавірусною інфекцією. Ну, а поки що в Україні ситуація залишається стабільною. Ігоре.